В цьому навчальному році до нас прибув новий учень – Михальчук Іван. Проявив себе ще не дуже, але я бачу, що він гарно влився в колектив, здружився, і діти його дуже люблять. 70, 90, 100. А я люблю полонінів бути. Вівці там пасти. Рідна професія була з малого хлопця, з 10 років я пішов цими полонинами, ти любив я ці вивці, ти любив коні, ти любив природу, ти любив все. Треба все забувати. Мене ніколи не сперло ні ніч, ні буря, ніякі дощі, ніякі браки, нічого мене не спирало. Available now on iTunes.